Ми обов'язково до нього підходимо відповідно, щоб себе прикрити, так? Беремо цей жгут. От таким чином ми прижимаємося. От. Наклали. Накладаємо цей жгут. От. Ногу закидуємо на себе, щоб прикрити себе, в першу чергу. Зрозуміли, так? От. І тоді вже його отаким чином накладаємо. Так само робимо закрут. Все? От я вже знаю, як налаживати жгут натовського зразку. Трохи необичний, не такий, як радянський. Чесно сказати, важко. А так то відчувається як. Зброю опускай вниз, отак. Не можу його тримати. Отак, о. На людей зброю не направляємо. Він підбігає не просто на відкритій місцевості, ми стаємо, так? Ми стаємо десь в удобних місцях, щоб, значить, вам було прикриття для вас. От там вже запустить, вже обозріння студова вже. Да, да, вже те прикриття є, хоча б візуальне прикриття. Хай воно не от поля, але йому вже і прицелитися важче буде там вашому врагу. Дай Бог, в житті не пригодиться, як надіть жгут на ногу, як на руку надіть жгут, як обезбаріще вколоть. Во. Розібрали, зібрали автомат, розказали їм, що треба. Цей автомат для дітей, як свою мамку і татка. Хотілося б, звісно, вірити в те, що їм це ніколи в житті не пригодиться, що ця війна закінчиться, бо тут їм весело, вони сміються, вони до кінця не розуміють, що воно там на самом деле відбувається, що там гинуть люди. Присягаю, що буду стояти на смерть за державу. Що буду стояти на смерть за державу. Свободу і незалежність України. Свободу і незалежність України.